На Суспільному тема дня. Мої вітання усім, хто дивиться ЮА Поділля та буде слухати тему дня на українському радіо, радіо Поділля Центр. Сьогодні ми будемо говорити про те, наскільки Хмельниччина готова до боротьби з коронавірусом. Що робиться у Хмельницькій області для запобігання розповсюдженню коронавірусу? Як і чим забезпечені заклади області, медичні заклади для лікування хворих? Як вплине карантин на економіку краю? Про це поговоримо з головою Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитром Габінетом. Вітаю вас. Доброго вечора. Ми працюємо наживо. Тема дня транслюється у мережі Facebook на офіційній сторінці ЮА Поділля. Там ви можете залишати свої коментарі. Якщо маєте запитання до нашого спікера, телефонуйте за номером телефона, який ви бачите на екрані. Пане Дмитре, зараз на Хмельниччині підтверджено 16 випадків зараження коронавірусом і є 10 підозр. І, як сказав на сьогоднішньому брифінгу керівник обласного штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації Роман Примуш, ситуація залишається стабільною, якщо порівнювати її з іншими регіонами. Як використовуємо оцю стабільність поки що? Я хочу вже оголосити нові цифри. Буквально тільки що я отримав інформацію, що є вже ще нових 2 випадки, які підтвердилися, тобто маємо вже 18 випадків, підтверджених на захворювання на цю хворобу на території Хмельницької області. Тому ми бачимо, що дійсно ситуація стабільна, тому що є стабільний приріст. І поки що ми розуміємо, ситуація під контролем, звичайно, під контролем, тому що немає такого стрімкого зростання, але ми можемо і мусимо розуміти одну головну річ, що захворюваність вона поширюється, і ми маємо бути сумлінними, виконувати всі ці приписи, які встановлені держави, для того, щоб не допустити стрімкого зростання захворюваності на території області. Дозвольте уточнити, якщо оці 2 нових випадки, в яких регіонах, районах області, чи це в місті? Один з них – це є Шепетівка, знову ж таки. До речі, щодо Шепетівки, то всі ці випадки, вони між собою є пов'язаними, тому що джерело було одне і те саме на початку. І потім ми бачимо, що там сімейні вогнища відбулися. І одна людина – це з міста Хмельницького. Але можу зазначити, що стан їх зараз стабільний. Вони були виявлені в результаті тестування додаткового, яке проводилося. Тобто зараз наразі вони є в нормальному стані, якщо можна так сказати, зважаючи на те, що в них виявили стан захворювання на COVID-19. Якщо говорити про область, то це захворіли люди із Шепетівки, з Кам'янця-Подільського, з Хмельницького. Фактично так. Фактично так, тому що ми кажемо про, наприклад, там Волочиськ, якщо пов'язали з цим місцем, то з цим районом, то безпосередньо це йшла мова про особу, яка проживала в Хмельницькому, просто батько її переїжджав. Контактна особа була. Але щодо, до речі, Кам'янець-Подільського району, випадку, який був сьогодні оприлюднений зранку, чому там і сталося таке трішечки непорозуміння між офіційною статистикою Міністерства охорони здоров'я, нашою місцевою статистикою, тому що саме ця особа, вона працювала на території Чернівецької області, і саме аналіз лабораторного центру Чернівців виявив в неї захворювання на COVID-19. Хоча зараз ця особа дійсно знаходиться на території Кам'янець-Подільського району, вона самоізольована, зараз здійснюється спостереження, відпрацювання і контактів, які також можуть бути під загрозою захворювання. Отже, про те, як готові, наскільки готові медичні заклади області до лікування. От уже практично є випадки в Шепетівці, ну, Кам'янець-Подільський в нас поки що на самоізоляції вдома, амбулаторно лікується. І не тільки Шепетівка, інші лікарні. Наскільки вони готові? Що там є, чого нема? Що ще придбається зараз? Думаю, що буде незайвим ще раз повторити, тому що ми бачимо, що інформація все ж таки не доходить до всіх мешканців Хмельницької області, є певні панічні настрої. Тому можу наголосити в першу чергу, що ми забезпечуємо ті заклади, які є основними, які передбачені планом перепрофілювання, як базові для надання допомоги медичним особам, які хворі на COVID-19. На сьогоднішній день головним таким закладом є Хмельницька інфекційна лікарня, яка виконує наразі функцію обласної в контексті боротьби з інфекційними захворюваннями. І в першу чергу усі свої сили, які ми різноманітні поставки отримуємо за державні кошти, за кошти обласного бюджету, за кошти наших, називаємо так, спонсорів, наших партнерів, ми спрямовуємо саме в першу чергу на цю лікарню. Зокрема, якщо ми проаналізуємо, що було в цю лікарню вже поставлено, то ми можемо пригадати собі і рентгенапарат,
сучасний. Це може бути, ми пригадаємо собі і три автоклави, які були нещодавно поставлені, це і багатофункціональні ліжка, також які були нещодавно поставлені, це апарати, які здійснюють, перевіряють кардіограму, ЕКГ-апарати, які також були поставлені за попередній період. Я вже не буду зараз перелічувати всіх тих засобів індивідуального захисту, передусім це і костюми біозахисту, це респіратори, це маски. Звичайно, їх недостатньо, але знову ж таки, це все відносно. Що це значить забезпечені чи не забезпечені? Все залежить від того, яка кількість осіб буде перебувати на лікуванні в тому або іншому закладі. Тобто на сьогоднішній день ми здатні забезпечити нормальне функціонування цієї лікарні, а також інших лікарень, тому що наступні лікарні, які будуть задіяні в контексті боротьби з коронавірусом, якщо ми будемо бачити, що Хмельницька інфекційна лікарня заповнена повністю, це є Славутська лікарня, центральна районна, і це є Донаєвецька центральна районна лікарня. Знову ж таки, ми починаємо забезпечувати їх, передаючи певні засоби, передусім індивідуального захисту до спрямовуючих для того, щоб лікарів захистити. Але, звичайно, і інші лікувальні заклади Хмельниччини не залишаються без уваги. Але хочу ще раз підкреслити, що кожен лікар, кожна медсестра має також розуміти, що якщо в цьому закладі немає хворого на COVID-19, звичайно, потенційна небезпека є і зустріти таку особу на вулиці, так, то ці лікарі, ці медсестри не мають щодня перебувати на робочому місці в повному обмундируванні і керуванні. Тому що це є ті кошти, які ми маємо зберегти, ми розуміємо цю ситуацію, але ми цим працюємо. І спрямувати їх туди, куди де воно є потрібно. Так. У нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір. Доброго вечора. У мене таке питання. Товариш розказує, що у нас в обласній інфекційній лікарні лікарі, медсестри мають засоби захисту, маски, обмундирування, як він говорить. Насправді вони захищені. Наскільки я знаю, цього усього у них немає. Саме в інфекційній обласній лікарні. Я хочу уточнити, ви звідки і чи маєте якийсь стосунок до інфекційної лікарні? З міста Хмельницького. Так, ви працюєте у лікарні, чи звідки у вас така інформація? Ні, я спілкувалася з медсестрою. Ми стояли в черзі до Приватбанку на вулиці Проскурівській. Вона стояла в такій самій масці з марлі. І ми з нею розмовляли, і вона мені розказала, як саме вони захищені. Дякую за дзвінок. Я з вашого дозволу дам відповідь на це питання. Я не хочу абсолютно применшувати знання пересічних громадян в контексті боротьби з коронавірусною інфекцією. Зараз на всі спеціалісти, експерти. Але я відповідаю за ті слова, які я говорю. По-перше, існують певні нормативи. Є наказ 722 Міністерства охорони здоров'я, який чітко передбачає, які засоби захисту мають бути в кожної особи, яка або працює з COVID-19, або знаходиться в лікувальному закладі, де цей випадок зареєстрований. Я ще раз повторюю, що на сьогоднішній день Хмельницька інфекційна лікарня повністю забезпечена засобами індивідуального захисту. Інше питання, на яку кількість днів вистачить цих засобів і скільки буде хворих перебувати в цій лікарні. Але з тим завантаженням, яке є на сьогодні, це достатньо тривалий проміжок часу. Ну, майже на кожному брифінгу, який щодня відбувається у обласній адміністрації, говорять про апарати штучної вентиляції легенів. У Хмельницькому є 40 апаратів таких, це в основних закладах стаціонарного типу. Наша колега Тетяна Ворожцова дізнавалася, скільки таких апаратів в області. Давайте подивимося. Окрім апаратів ШВЛ, в обласному центрі на Хмельниччині є ще 36 апаратів штучної вентиляції легень у лікарнях інших населених пунктів, каже начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Аліна Костенко. На жаль, на сьогодні в області у нас є тільки 6 апаратів високого класу. Це є 2 в інфекційній лікарні, в Шепетівці, і в Ізяславській ЦРЛ, і Калико-Старо-Константинівській ЦРЛ. Всіх інших закладах це апарати середнього класу. За словами
Аліни Костенко. Згідно табель оснащення лікарень, загалом в області має бути 127 апаратів штучного дихання. Акцент буде робитися на 10 опорних лікарень, які передбачені нашим планом перепрофілювання при лікуванні в ковід. До складу членів обласного штабу по боротьбі з коронавірусною інфекцією входить старший ординатор відділення анестезіології інтенсивної терапії Хмельницької обласної лікарні Костянтин Карньов. Додає, 36 наявних апаратів наразі для Хмельниччини достатньо. Зараз йдуть закупки по базовим лікарням. Я знаю, що закупає апаратуру Старокостянтинів, закупає апаратуру Ізяслав. Це теж апарати середнього високого класу. Вентилювати їми можна. Якщо підсумовувати кількість апаратів в області, то продовжену вентиляцію для хворих, в тому числі і з COVID-19, можна застосувати приблизно біля 40 апаратів. Почули, що є 36, і наразі їх достатньо, але ще в планах придбати, чи вже в процесі придбання. Скільки їх буде придбано? Щодо взагалі апаратів штучної вентиляції легенів, хочу зазначити, що на сьогодні ми дуже багато чуємо інформації, що потрібні ШВЛ-апарати. Їх треба багато, багато, багато. І ця кількість дійсно, чим більше їх є, тим краще. Але сьогодні ми бачимо, що у нас фактично два пацієнти, які рятування життя яких застосовувався ШВЛ-апарат в контексті тих... Він був необхідний, власне. Так, необхідний. До речі, тут я трішки, я поправлю інформацію представника Департаменту охорони здоров'я, тому що на сьогодні ми маємо, наприклад, в Хмельницькій інфекційній лікарні 6 апаратів, які можуть використовуватись в контексті коронавірусної інфекції, а не два. Два висококласних, так, це максимальний клас потужності, який розрахований на одну особу і так далі, але їх сьогодні є 6. Більше того, планом перепрофілювання ми вже передбачали, що 3 ми можемо передати за обласної лікарні за потреби. Додаткова взагалі потужність, на яку ми можемо розгорнути сьогодні без купівлі, придбання нових апаратів, це є до 14 одиниць з різних лікарень, тому що це також передбачено планом перепрофілювання. Але в цілому, в загальному, на сьогоднішній день законтрактовано за кошти, в тому числі соціально відповідального бізнесу, поставка в Україну і безпосередньо для потреб Хмельницької області 32 апаратів штучної вентиляції легенів, які будуть розподілені між тими лікувальними закладами, які в першу чергу будуть використовуватися. Дунаївці, для... Славута. Дунаївці, Славута, Городок, Кам'янець-Подільський, Центральна районна лікарня, Шепетівська, Центральна районна лікарня тощо. Ми маємо ще зрозуміти дуже важливий аспект, що на сьогодні не лише ШВЛ-апарати є потрібні. Дуже часто, як показує практика, саме кисневі концентратори є тим засобом, який необхідний. А як з ними? З ними ситуація, ми також над цим працюємо, їх є на сьогодні декілька десятків, але саме ми вважаємо, що в першу чергу також треба придбати і їх. Тому що вони коштують десь так в районі 40 тисяч гривень, але також вони не будуть зайвими, тому що вони є якраз тим устаткуванням, які потрібні для більшої кількості осіб для надання допомоги. Тому, ще раз підкреслюю, ШВЛ-апарати не є панацеєю, більше того, ніхто не говорить про те, які кадри мають забезпечити діяльність цих ШВЛ-апаратів. Це дуже-дуже важливий аспект. Тому що ШВЛ-апарат – це устаткування, де там міліметра, декілька міліметрів помилившись, можна просто вбити людину, якщо неправильно його під'єднати до ШВЛ-апарату. Є в нас такі спеціалісти? Спеціалісти на сьогодні, на ту кількість, які в нас є, звичайно, вистачає, але і в цьому контексті, знаєте, я особисто завжди говорив про те, що 14-й рік показав проблематику армії, і армія сьогодні зовсім не такий має вигляд, як це було в 14-му році. На сьогодні ситуація з коронавірусом показала всі ті вади, які є в системі медичної на території Хмельницької області, в цілому України. Ми бачимо, що кадри старіють, і, до речі, в цьому відношенні ми розуміємо, що і багато з тих працівників, які старшого віку, вони, ну скажімо м'яко, не хотіли залишати свої робочі місця і звільняти їх для представників молодого покоління. А сьогодні саме такі працівники в першу чергу пишуть заяви і звільняються. Тобто тут треба це розуміти вже в контексті саме планування і забезпечення кадровим потенціалом лікарні Хмельниччини. Маємо дзвінок. Ще один. Алло. Так, слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора, говорю. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви про випадок, який стався в Хмельницькій районній лікарні, де померла жінка, яка працювала санітаркою в районній лікарні, і що сьогодні підтвердилося коронавірус, і сьогодні розрахувалися всі майже працівники інфекційного відділення в районній лікарні, і що... Я житель Хмельницького району, і от скажіть, будь ласка, де, куди нам вже звертатися, як в даному випадку, якщо ми навіть захворіємо чи на ОРВІ, чи на ангіну?
От, чи знаєте ви про цей випадок і чи створена якась комісія по розслідуванню цього випадку, який стався в Хмельницькому районі? Дякую за дзвінок. Я, по-перше, хочу звернутися до всіх мешканців Хмельниччини. Попрошу не панікувати безпідставно. Ну, до речі, остання інформація, за яку я відповідаю, це те, що на цю хвилину немає жодного результату щодо цієї особи, про яку ви тільки що сказали, про ту санітарку, яка дійсно померла, і причина смерті ще не встановлена. Тому що результати тестування на апараті амплифікатор, який здійснює саме тестування методом полімеразної ланцюгової реакції, які направлені були ці зразки біологічні до Києва, вони ще не надійшли. Тому якщо у вас є інша інформація, вона зовсім не відповідає дійсності. Більше того, я хочу вам сказати про те, що за моєю ініціативою було проведено тестування усіх контактних медичних працівників, які або працювали з цією особою, або надавали їй медичну допомогу, коли їй стало зле. Таких осіб є 17, і на сьогоднішній день в жодної з цих осіб діагноз не підтвердився абсолютно коронавірусної інфекції. Тому в цьому контексті ще раз хочу наголосити, не панікуйте, тому що невідомо, від чого вона померла, це буде встановлено, але контактні особи не є хворими. Тому на сьогоднішній день, якщо відкинути панічні настрої, центральна районна лікарня Хмельницького району може працювати, надаючи медичну допомогу. А щодо того, що ви сказали, де будуть лікувати... Там звільнилися. Так, ну, щодо звільнення також там є багато питань. Хто пішов на самоізолювався, хто зараз знаходиться в відпустці, взяв відпустку. Але щодо надання допомоги, якщо ми говоримо про місцеве населення, ми також це все передбачили, тому що це не виключає, що в майбутньому хтось може захворіти в цій лікарні. Хоча ця лікарня не передбачена для надання допомоги коронавірусним хворим. Так ось, якщо цей випадок підтвердиться, то за рішенням комісії з техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій Хмельницької області ми змінимо маршрутизацію пацієнтів, і ті пацієнти, які мали лікуватися в Хмельницькій центральній районній лікарні, будуть отримувати медичну допомогу або в Хмельницькій міській лікарні, або Хмельницькій обласній лікарні. Відповідні листи від головних лікарів цих лікарень отримані, згода є, тому не хвилюйтеся, без медичної допомоги ви не залишилися. І, напевно, слід додати, що інформацію треба фільтрувати, що називається, треба дуже критично ставитися до того, що чуєте, що бачите, і довіряти інформації з офіційних джерел, напевно, це абсолютно буде точно, найкраще. Так. Тепер про тест-системи. Не буду говорити про експрес-тести, будемо говорити про тест-системи ПЛР. Протестовано від початку, від першого захворювання до сьогодні 341 особа протестована за допомогою ПЛР-тестів. Ну, якщо бути точним, то зроблено 397 тестів. 397. Угу. А це 287 осіб. Ну, якщо бути по особі. Або там повторно робили. Да, там повторно, контрольні там свої. Але 397 тестів було зроблено цим апаратом. Я хочу вас запитати от про що. Як сказали, за протоколом, за тою системою, яка прийнята в Україні, тестуються за допомогою тест-систем ПЛР. Люди, де є підозра у тих осіб, і у людей, з якими контактували ці особи. Я прочитала у протоколі номер 8 від 1 квітня засідання комісії з питань техногенно-економічної безпеки і надзвичайних ситуацій, головою якої ви є, що можна, там от зазначено один із пунктів, що можна проводити в разі необхідності тести ПЛР, дослідження окремих контактних осіб без ознак захворювання за допомогою тест-системи ПЛР. І от хочу уточнити, усіх контактних чи окремих? Я трішечки поправлю те, що ви сказали. За протоколом дійсно передбачено тестування не контактних осіб, а тих осіб, в яких є підозра на захворювання. Якщо, знову ж таки, користуючись тим наказом 722 Міністерства охорони здоров'я, там чітко передбачено, що яка особа є такою, що в неї є підозра. Тобто в неї є певний стан там респіраторного захворювання, температура, вона ще там опитується щодо контактів і так далі. Саме ці особи підлягають, якщо є ці всі ознаки, тестуванню ПЛР-методом. Щодо контактних осіб, там це не передбачено. Саме для того ми визначили, що є в нас
наприклад, працівники критичної так званої інфраструктури. Ну, не дай Бог, захворіє особа на Хмельницькій атомній електростанції. Ми розуміємо, що це ставить під загрозу саму роботу цього важливого об'єкта. Або як в ситуації з Хмельницькою центральною районною лікарнею, або ситуації з Хмельницькою обласною лікарнею дитячою, або Хмельницьким військовим госпіталем, коли ми пам'ятаємо, що були випадки, коли працівники цих закладів захворіли. Або на сьогодні, наприклад, організована охорона Укрзалізниці в Шепетівці, коли дає фактично вже три випадки, і в них є багато контактних осіб. Тому ми і передбачено рішенням комісії ТЕБ та ЕНС, що ми маємо право, якщо є відповідна ініціатива, або моя, або головного санітарного лікаря, тестувати саме таких осіб, які не мають жодних ознак, але які потенційно можуть захворіти. Саме про тих 17 осіб, про яких я сказав в контексті Хмельницької центральної районної лікарні, ми їх і протестували для того, щоб показати їм, що вони не хворіють, і заспокоїти звичайно, нас. Звичайно, щоб не панікували люди. У нас є дзвінок ще один. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я от весь час хвилююся за цей коронавірус, цього чую. А ви можете цього передбачити? Коли приблизно падати вже буде цей вірус? Дякую. Я вам дякую за запитання. Ви знаєте, я був би дуже щасливою людиною, якщо б я знав, коли він почне, захворюваність піде на спад. Але ми розуміємо, що передбачити цього ми чітко не можемо, тому що є дуже-дуже багато факторів. На сьогоднішній день ми наближаємося до таких свят, як, наприклад, католицький Великодень, Верна неділя православна, і через тиждень буде, знову ж таки, Великодень православний, де буде, можуть бути масові скупчення людей. Я допускаю, що зараз ми також цю тему ще обговоримо, але питання в тому, що це може бути фактором, якщо ми не будемо свідомо до цього підходити, який може сприяти якраз зростанню захворюваності на COVID-19. Тому, коли це відбудеться, за прогнозами, за тими розрахунками, які були здійснені на державному рівні, це приблизно через 2-3 тижні ми досягнемо щиту захворюваності, і після того піде спад захворюваності на COVID-19. Але цей процес може тривати і 2, і 3 місяці. Як казали мої знайомі колеги, наприклад, із Республіки Польща, тому що в них трішечки ці процеси раніше масово почалися, то за їх висновками епідеміологів це може тривати навіть до вересня місяця. Тому ми цього не знаємо. Але карантинні заходи саме спрямовані на зменшення захворюваності. І ми бачимо, що результат вже є, тому що все ж таки, якщо ми порівняємо нашу динаміку з Італією, то, на щастя, в нас вона значно менша. Знову ж таки, щоб трошечки ясності внести в те, що відбувається, чи можна вважати ту інформацію про кількість захворілих, співставляючи з тим, скільки було зроблено тестів, ПЛР-тестів, дійсно, от стільки хворих, чи їх більше у нас в області? Ви знаєте, я впевнений, що в кожній області, я чомусь так впевнений, що в кожній області набагато більше є осіб, які захворіли. Питання в іншому, що, ну, або не набагато, але просто більше. Питання в іншому, що ми тестуємо тих осіб, в першу чергу, які звертаються, яким вже дуже-дуже погано, які відчувають серйозні проблеми зі здоров'ям, тобто які вже там на грані пневмонії і так далі. Але, звичайно, чим більше тестування, це може забезпечити частіше виявлення тих осіб, які є, наприклад, особами-носіями цього збудника. Але ще раз хочу наголосити, і це також мають усвідомити всі люди, що коронавірусна інфекція – це не є, на щастя, чума, холера або інші подібні, ебола, там інші подібні захворювання. Тобто 80% людей хворіють в легкій формі, приносять як звичайну нежить це захворювання, лише 20% будуть потребувати госпіталізації. Тому в цьому контексті, звичайно, треба передусім самоізолюватися, якщо у вас є будь-яка ознака такого захворювання. Але щодо ПЛР-тестування максимально будемо сприяти тому, щоб тестування відбувалося на більш масово. У нас залишилось буквально хвилинка, тому наближаються свята, богослужіння. Що, як бути в цій ситуації, щоб дійсно це не стало причиною росту захворюваності? Я хочу звернутися до всіх мешканців Хмельниччини. Я також є глибоко віруючою особою, але вважаю, що Бог вас почує, навіть якщо ви будете молитися вдома. Я, можливо, скажу непопулярно для когось річ, але ви підете, ми всі підемо до церкви, ми помолимося за
чудове виділення всіх тих, хто видужав, але зробимо це після захворюваності на COVID-19, після того, як наша пандемія, епідемія закінчиться. А в ці свята я хочу, щоб я бажаю вам всього найкращого, вашого миру, здоров'я, але щоб ви лишилися вдома, щоб ви взяли участь, можливо, в онлайн-трансляціях різноманітних богослужінь, які будуть здійснюватися церквами на території і Хмельниччини, і України в цілому. І я впевнений, що тільки це додасть вам міцності, духу, і ви будете здоровими протягом наступного року. І це абсолютно вкладається в ті канони, які є в кожної церкви, в кожної віровчення. Тому я думаю, що ви маєте бути всі свідомі, і в першу чергу ви маєте орієнтуватися на те, що ви маєте бути людьми, які відчувають задоволення від життя. А відчуваючи задоволення від життя, не можна, коли ви є хворими. Тому всього вам найкращого, миру, злагоди і гарних свят. І ще, не панікуйте, слухайте лише офіційну інформацію, ніхто трупи десятками не спалює, все є гаразд і все буде в нас добре. Дякую вам дуже і за ту інформацію, яку ви надали, і за побажання усім нам. Ми сьогодні говорили про готовність області до боротьби з коронавірусом. Про це ми говорили з головою обласної державної адміністрації Дмитром Габінетом. На все добре. До зустрічі в наступній темі дня. Будьте здорові, бережіть себе.